Розблокувати дороги на заході України в тероборони вимагає Офіс президента. Радник голови ОП Олексій Арестович закликав членів територіальної оборони у західних областях не створювати затори на блокпостах. Це може ускладнити доставку гуманітарних вантажів та іншої допомоги в ті регіони України, які цього потребують. Не можна не вітати ваше бажання вступити в тероборону, долучитися до оборони держави. Західні області роблять дуже багато для нас, але ми маємо розвантажити дороги. Щодо підозрілих осіб, співробітники спеціальної служби поліції, яке несе чергування рядом з вами, передавайте їх туди. Пришли вас освободить.